Європейська комісія прийняла рішення щодо пропозиції третього пакету фінансової допомоги у розмірі 1 мільярда 800 мільйонів євро. Чергові кредитні кошти, а саме 500 мільйонів євро, Україна отримає і від Німеччини. Спрямують їх на відновлення інфраструктури країни. В основному це інфраструктура в східних областях України, в тому числі на Донбасі, для відбудови залізниць, лікарень, шкіл. І це не просто сигнали, а це конкретні кроки, які наші західні партнери роблять для того, щоб стабілізувати ситуацію. Сподіватись на фінансову підтримку держава може і від Міжнародного валютного фонду. Ці кошти, як зазначив Арсеній Яценюк, підуть на погашення зовнішніх боргів України, які залишилися від колишнього режиму. Якщо світ бачить, що Україна погашає свої зобов'язання, що Україна виконує свої фінансові зобов'язання, то тоді інвестори повертаються в Україну, тоді накопичуються золотовалютні резерви країни, тоді стабілізується валютний курс, тоді стабілізується банківська система, тоді створюються робочі місця і тоді наповнюється бюджет. Допомога суттєва, утім, основний тягар роботи лягає на плечі країни, народу та уряду. Відновлення економічної стабільності та миру – першочергові завдання, над якими потрібно працювати. Далі – продовження реформування. Результатом цих реформ повинно бути покращення і зміна позиції України. І в першу чергу результатом цих реформ повинно бути зміна життя українців. Одна з основних реформ – децентралізація влади. За словами глави уряду, вже потрібно не просто говорити, а реалізовувати задумане. Ми розпочинаємо в цьому році також поїздки міністрів по всім регіонам України для того, щоб мати відкритий діалог і пояснювати людям нашу політику, пояснювати людям цілі, які ми сповідуємо, і як ми будемо досягати результату. Надія Білова для інформаційного випуску.